після зустрічі з Наталією ми вибирали тканину і... О, Боже, ну нормально. І, звичайно, я не думала, що настільки важко вибрати тканину, яку... Настільки важко знайти тканину, яка потрібна, але тим не менш. Ми плюс-мінус підібрали, будемо шити. Ну і вже по ходу будемо бачити, декор будемо вибирати пізніше. Привіт! Сьогодні у нас відбудеться чергова примірка нового плаття. Ось, так що залишайтеся на зв'язку, скоро буду закидувати більше відео.